Вітаю глядачів. Файного ранку. Ви дивитесь новини. 7250 абітурієнтів з Тернопільщини зареєструвались на пробне ЗНО-2020. До півночі випускники навчальних закладів області можуть подати заявки на участь, перевірити свої знання. Абітурієнти можуть з української мови та літератури і одного предмета на вибір, розповів новинам відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. За його словами, реєстрація на пробне ЗНО стартувала 3 січня. Пробне ЗНО проводиться вже з 2008 року. Його мета – ознайомити учасників із процедурами проведення тестування, із змістом тестових завдань, із навичками справлятися з тестовим зошитом, переносити правильні відповіді у бланк, ну і в якійсь мірі зняти психологічний там стрес, напругу для того, щоб вже більш впевненим бути під час основної сесії тестування. Більше того, зараз вже впродовж кількох років є функція отримання результату пробного ЗНО. Вона, звичайно, не буде 100%, вона буде наближена, але ця функція дає можливість дітям і краще підготуватися до ЗНО, побачити, де вони чогось не допрацювали. У 2020 році для тернопільських абітурієнтів вартість одного пробного тесту – 142 гривні, розповів Юрій Шейнюк. Пробне ЗНО з української мови і літератури відбудеться 21 березня, а з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземних мов – англійської, іспанської, німецької та французької – 28 березня. На Тернопільщині у 2019 році на пробне тестування зареєструвались близько 9 тисяч абітурієнтів, – повідомив Юрій Шейнюк. Учасників візьмуть участь у всеукраїнському молодіжному форумі «Молодь офлайн» у Тернополі. Він розпочнеться об 11 годині в Українському домі «Перемога», розповіла новинам співорганізаторка, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міськради Христина Білінська. За її словами, під час форуму Тернополю передадуть статус «Молодіжна столиця України» від міста Кам'янця-Подільського. На сьогоднішньому форумі буде відбуватися передача статусу молодіжної столиці нашому міському голові від голови Кам'янця-Подільського. Також приїжджає є делегація з заступниками міністра культури, молоді та спорту України Сіверином Олексієм, а також Олександром Йосиповичем Яремою. Також буде присутні багато людей, делегації партнерів якраз, власне, конкурсу молодіжної столиці України. І це таке дуже хороший буде великий форум. Спеціальним гостем у нас буде Тарас Тополя, який погодився, тому що Тарас Тополя є представником від ЮНІСЕФ, власне, послом від молоді та дітей. Тому Тарас Тополя приїде із мотиваційною лекцією до нас в Тернопіль. За останній тиждень на Тернопільщині зареєстрували 6437 випадків грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій серед дорослих та дітей. Про це під час прес-конференції повідомила лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За останніх 7 днів маємо інтенсивний показник 617 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти із середнім показником захворюваності, ріст на 17,6%. Епідситуація є нестійкою, набирає ознак неблагополучної. На Тернопільщині лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу типу А. Про це розповіла завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павельєва. То, що ми могли розшифрувати, це у 4 випадках, це є грип типу H1. Тобто ми можемо ймовірно говорити, що це може бути цей H1N1. Віруси грипу типу А, вони небезпечні більшими ускладненнями. Тому ми пам'ятаємо H1N1, який призводив до великої летальності. Зараз також по Україні є 11, на вчорашній день 11 летальних випадків. Тобто і в більшості випадків всі вони спричинені грипом типу А.
З початку січня в області зафіксовано 3 летальних випадки лабораторного підтвердженого грипу типу А. За словами начальниці обласного управління освіти та науки Ольги Хоме, на сьогодні в області на грип ГРВІ та пневмонію захворіли 684 дитини. Через зростання кількості хворих закрили 3 школи в Білобожницькій громаді Чортківського району, по одній у Кременці, Заліщиках та Скала-Подільській об'єднаній територіальній громаді Бершівського району. Також в області закрили 13 класів в окремих школах. 3 класи на карантин закрили у Тернополі у класичній гімназії, школах номер 17 та 11. Закрили всі школи в Чорткові та Чортківському районі до 27 січня, повідомила Ольга Хома. За словами районного педіатра Чортківської районної лікарні Олега Майданика, на сьогодні в дитячому відділенні лікувального закладу 49 дітей. У 7 випадках медики підтвердили пневмонію, у решти грип. В інфекційному 15 дітей. Пневмонію підтвердили у 2 осіб. Протягом останнього тижня ми відмічаємо стабільну захворюваність дитячого населення, яка перевищує епідпоріг приблизно в 1,5 рази. Тобто кожен день в дитяче відділення нашої районної лікарні поступає 10 дітей. Ця цифра не знижується і від 5 до 10 дітей, що поступає в інфекційне відділення районної лікарні, де також лікуються діти. Практично навантаження на одне ліжко є 2 дітей, тобто приходиться відкапати і кого стан дозволяє відпускати на ніч додому, щоб на то місце положити інших дітей і забезпечити їм належну допомогу. Всі, хто є тяжкі хворі, знаходяться в відділеннях лікарні цілодобово. У мене все. Це був перший випуск новин «Файного ранку». Наступний дивіться о 8-й годині.